Цей будинок Петро Андрійович побудував власними руками. Жити на землі йому більш зручно. Народився він у селі Шульгінка на Старобільщині. Там зустрів війну, був в окупації. Про важкі часи під німцем ветеран розповідає неохоче. Отець був забратий в армії і сестра. Я залишався старший. По-моєму, мене було ще троє. Николай, Соня і Клава. Тут живе Клава. Вот так. Так що никаких трудодней, никаких робот, как хочеш, так і живи. А чим питались? Всім те, що можна було їсти. Все. Правда, у нас корова була у родителей, от вона і спасала. І спасала. Так же, як в 32-33 год. Мы остались все живые и в этот период. Как, ну, в огороде, как жуки все работали для того, чтобы просуществовать. Пришли, ходили по двору, по дворам, яйка, молоко, матка. Все, они не спрашивали другой раз. Побачили поросенька у кого такого, они забрали без всякого разговора. У 43-му рідне село Петра Андрійовича звільнили радянські війська. А через рік він сам став воїном. Виповнилось 17 років. Молотовська область, зараз город Пермь. Аж туди. 12 кілометрів від города Пермь, будемо говорити. Отак. Там ці заключені були. Там лагер тягнувся на 15 кілометрів. Ну, а заключенных где-то переместили дальше, а мы в этих землянках, не бараки, а землянки, обыкновенные землянки. Человек, я уже не помню, человек на 80, а так, двухнарный, да, человек на 80. Після навчання бійців перекинули у Монголію, де вони й чекали початку бойових дій. Нестерпні для слов'янського організму умови існування Петро Андрійович згадує й досі. Цинга мучила. Все, кто может был, разгоняли по всем этим степи. Чеснок дикий. И вот он заставляли всех есть и этого. И в столовую возили это, значит, ну, для пищи солдат. Монголия, это ж сколько глазом не глянешь, уже когда стали приближаться к китайской стороне, там начали так и видеть. Деревья, а то так, сколько глянешь, пустыня и пустыня. Днем 40 не вдержишься, а ночью до 10, до 12 тепла. Падала, перепад такой температуры. Добре запам'ятались ветерану и бойові дії. Там стояла армия против нас 1,5 миллиона человек. Ну, у нас там война шла, я тебе скажу, двух китов. Все, война была, потому что, за какой-то 20 дней и все. Все покоренное было, 1,5 миллиона армии и все, покоренное было. Серед армії тих двох китів був молодий хлопець Петро з України. Чи страшно було? Каже, тільки на початку, потім звик, а згодом отримав нагороду за відвагу. Когда колонна йде в війні, збоку метрів за 100, за 200 должна йти боковий дозор, 3 чоловіка, оттуда і оттуда. Все вооружені, все з ракетницями договорить. Маленьше замечання, так, він дає ракету там красна. Це значить, хто-то в засаді там жде. Упереді йде колонна, ну, вперед посилали сюди конних. Разведчиков, конные на лошадях, метров за 100, и вот так, если напрутся на кого-то, то 3 там погибнет. Ну не все сзади, что полк идет, 1000 или больше человек. Вот за боковой дозор, значит, я получил эту медаль за отвагу. Засада была, вот мы их подсекли и раскрыли эту засаду. Вот за... Такой этот, кажется, мелочь. Ну, колонну-то предупредили мы. Вот.
то була коротка війна. Менше ніж за місяць Японія капітулювала. Та повертати солдат додому керівництво країни не поспішало. Петро Андрійович прослужив у лавах радянської армії більше 6 років. Повернувся вже на початку 50-х. У селі не лишився, поїхав працювати на шахти. Тут зустрів дружину, виховував доньку. Про свою родину ветеран розповідає більше охоче, ніж про війну. Друзів з армійських частів у Петра Андрійовича не лишилось. Після служби всі роз'їхались і жили мирним життям. Та спогади про ті страшні часи завжди житимуть у серці колишнього воїна. І за що люди гинуть? І при тому люди ж, можеш представляти, за цих 20 днів чи 15 днів 34 тисячі погибло. Можеш представити? Там коротка така, упадком, і все. 34 тисячі. Вікторія Крят, Ігор Вершинін. Новини телекомпанія «Луч».